Вітаю вас на каналі Світ Казок Астрід Ліндгрен Міо, МІЙ МіО Частина 4 Залізний пазур Над озером висіли чорні хмари, а повітря бриніло від крику зачарованих птахів. На воді шаленіли чорні хвилі, пійняві хвилі, що зараз затоплять наш утлий човник, а може, розіб'ють об кам'яне підніжжя замку лицаря Като. Зброяр стояв біля отвору і спостерігав, як я відв'язував маленького човна. Човен був припнутий у невеличкій затоці, що вгризлася в саму гору і була схована між її високими скелями. Багато що знає лицар Като. Сказав зброяр, але про те, що мертве озеро вгризлося в мою гору, не знає. Про мою таємну затоку ніхто не знає. І ніхто не знає, що біля таємного містка під вікном, яке я пробив зі своєї печери, припнутий човен. Навіщо вам човен, коли ви не можете плавати? спитав я. Можу, я вилажу з цього отвору, наскільки стає мого ланцюга. Я можу поплавати, можу тричі вдарити веслом і трохи проплисти у своїй таємній затоці. Він стояв у отворі гори над самим містком, великий, чорний, і я його майже не бачив у темряві, але чув, як він сміявся дивним, моторошним сміхом. Ніби ніколи не чув, як люди сміються. Багато що знає лицарка, то, мовив далі він. Але не знає й того, хто плистиме цієї ночі мертвим озером у моєму човні. І ви теж одного не знаєте, мовив я, не знаєте, чи побачите ще колись свого човна. Може, цієї ночі він спочине на дні озера. Наче колиско гойдатимуть його хвилі на дні мертвого озера, а в колисці спочиватимуть Юм-Юм і я. Що ви на це скажете? Зброяр тяжко зітхнув. Скажу тільки одне спочивай спокійно, королевичу Міо, спочивай спокійно в колисці, якого й датимуть хвилі. Я вдарив веслами, і зброяр зник з моїх очей. Його поглинула темрява, та я ще почув його голос. Коли ми крізь вузький прохід вибиралися з таємної затоки в мертве озеро, він стиха гукнув Будь обережний, королевичу Міо! будь обережний, коли побачиш залізний пазур. І якщо ти не триматимеш на поготові меча, тобі буде кінець, королевичу Міо!» Кінець, королевичу мію! кінець, королевичу мію!» зашепотіли скелі навколо нас, і в тому шепоті в тій луні почулося щось сумне й гнітюче. Але я не мав часу думати про це, бо шалені хвилі мертвого озера накинулись на наш човен і шпурнули його далеко від гори зброяра. Ми з Юм-Юмом опинилися серед розбурханої води, ген ген від берегів і почували себе дуже малими і нещасними. Якби цей човен був не такий утлий, сказав Юм'юм, -Юм, якби озеро не було таке глибоке, а хвилі не були такі шалені, і якби ми не були такі малі й самотні. О, як скаженіли хвилі на мертвому озері. Я таких грізних хвиль іще ніколи не бачив. Вони накидалися на нас, били, трощили наш човен і шпурляли його далі, новим хвилям. Дарма було веслувати. Ми з юм'юмом тільки стримували веслами човен, стримували з усієї сили, та ось налетіла скажена хвиля і вирвала в нас одне весло. Тоді знов наскочила піннява хвиля і зламала друге весло. Хвилі ревли, клекотіли, здіймалися до неба навколо нас і нашого човна, такого малого й утлого, як і ми. От у нас і немає вже весел, сказав Юм Юм, а скоро не буде і човна. Коли хвилі шпурнуть нас на скелі під замком лицаря като човен розіб'ється на друзки, та він нам уже й не буде потрібен. До нас летілися зачаровані птахи, вони кружляли над нами і жалібно квилили. Птахи літали так низько, що я бачив у темряві їхні маленькі, блискучі очі. Ти не брат Ноноа? спитав я в одного з них, а ти не сестричка Гірі? спитав я іншого. Але вони тільки сумно дивилися на мене блискучими пташинами очима, і в їхньому квилінні бринів розпач. Хоч у нас не було весел і човен не мав стерна, проте він плив просто до замку лицаря Като. Саме туди гнали його хвилі, саме там вони хотіли розтрощити нас об скелі, ми мали загинути біля ніг лицаря като так, видно, хотіли хвилі все ближче й ближче небезпечні скелі, все ближче й ближче Чорний замок із пильним лихим оком. Човен летить усе швидше й швидше, і ще дужче скаженіють хвилі. Зараз, зараз, ох, Міо, зараз нам буде кінець, мовив Юм-Юм. Але тієї миті сталося щось дивне. Коли ми вже подумали, що рятунку нам немає, хвилі раптом уляглися, цілком уляглися. Вони легенько провели човен повз усі небезпечні рифи. І ледь погойдуючи його, прибили до стрімкої чорної скелі під замком лицаря Като. Я не розумів, чому хвилю спершу так скаженіли, а потім уляглися. Може, вони теж ненавиділи лицаря Като і хотіли допомогти тому, хто прийшов стати з ним до бою? Може, мертве озеро було колись веселим, блакитним озером із затишними берегами. Невеликим веселим озером, у якому ясної літньої пори відзеркалювалось сонце, і лагідні хвильки, якого хлюпали об прибережні камені? Може, був такий час, коли біля його берегів купались і грались діти, і над водою лунали дзвінки, дитячі голоси, а не жалібне квиління зачарованих птахів, як тепер? Може, тому воно здіймалося навколо нас високими хвилями. Може, тому зводило піняву стіну між нами і пильним лихим оком, що стежило за озером і замку. Дякую тобі, любе озеро, сказав я, дякую вам, бурхливі хвилі. Та хвилі вже зникли. Озеро було гладеньке, тихе, чорне і не відповідало мені, а над нашими головами, високо на стрімкій скелі, Здіймався замок лицаря като ми тепер були вже на його боці, були дуже близько від нього, і ця ніч мала стати ніччю боротьби. Цікаво. Чи знають про це ті, хто чекав її тисячі років? Цікаво. Чи знають вони, що боротьба має відбутися цієї ночі, і чи думають про мене? Чи думає про мене мій тато король? Мабуть, думає, напевне, думає. Я знав, що він сидить на самоті далеко-далеко звідси, сумно думає про мене і проказує. «Міо, мій, Міо!» Я стиснув меча і руку мені наче обпекло полом'я. На мене чекала страшна боротьба, і я не хотів зволікати. Мені кортіло якнайшвидше зустрітися з лицарем Като, якщо навіть я й загину. Я повинен був стати з ним до бою негайно, навіть якщо той бій скінчиться для мене смертю. «Міо, я дуже голодний, сказав Юм-Юм. Я витяг шматок хліба, що втишує голод, і ми з'їли його на скелі під замком лицаря като. Ми наїлися, подущали і трохи повеселішали. Та це був наш останній шматок, і ми не знали, коли знов матимемо щось попоїсти. Тепер нам треба вибратись на цю скелю, сказав я Юм-Юмові. інакше ми не втрапимо до замку лицаря като. «А вже ж», – погодився Юм-Юм. І ми полізли стрімкою скелею, що височіла над нами. Якби ця скеля не була така стрімка, мовив юм юм, якби ніч не була така темна, і ми не були такі малі й самотні, ми все лізли і лізли. Дорога була дуже тяжка, і ми посувалися поволі. Ми чіплялися за каміння руками й ногами, вишукували кожну розколинку й кожен визубець. Притискалися до скелі і пнулися угору. Часом я злякано думав, що зараз не витримаю, упаду вниз і буде по всьому. Та завжди, останньої миті, я знаходив за що вчепитися, наче скеля сама висувала під моєю ногою маленький визубець, коли я вже мав упасти. Може, навіть ці тверді скелі ненавиділи лицаря като і радо допомагали тому, хто прийшов стати з ним до бою. Аж під самими хмарами стояв замок лицаря Като, і аж під самі хмари нам треба було вилізти, щоб досягти муру, який на вершечку скелі оточував замок. Скоро ми досягнемо муру, пошепки сказав я Юм-Юмові. переліземо через нього, а тоді. Тієї миті я почув голоси. Це розмовляли в темряві вивідувачі, двоє чорних вивідувачів, що охороняли мур. Шукаймо, шукаємо скрізь, сказав один із них. Лицар то наказав спіймати ворога. Того ворога, що приїхав на білому коні. Треба спіймати, так наказав Лицар Като. Шукаємо в гірських печерах, шукаємо між деревами в лісі, шукаємо у воді і в повітрі, шукаємо близько від замку і далеко від нього. «Шукаємо скрізь. «Шукаємо близько від замку, сказав другий. Нам треба шукати близько. Може, ворог біля нас, може, він у темряві й видряпується скелею. Шукаємо скрізь. У мене серце мало не вискочило з грудей, коли я побачив, що вивідувач запалює смолоски. Якщо він посвітить униз за мур, то неодмінно помітить нас. А якщо помітить, то все пропало. Досить йому буде штовхнути нас довгим списом, і ми полетимо вниз, і тоді йому уже не треба буде шукати ворога, що приїхав на білому коні. Почується тільки наш зойк, коли ми полетимо в мертве озеро і зникнемо в ньому назавжди. Шукаймо, шукаймо скрізь, знов сказав перший вивідувач, Посвітує Замур. Може, саме цієї хвилини ворог видряпується вгору, шукаємо скрізь. Другий вивідувач підняв руку зі смолоскипом і нахилився за мур. Світло впало на скелю, і ми зіщулилися, мов двоє мишенят, що зачули кота. Світло смолоскипа наближалося, воно посувалося уздовж муру, і ось ось мало впасти на нас. Тепер уже, тепер уже. О, мі, о, тепер уже все пропало, прошепотів юм юм. Раптом сталося щось дивне: з озера знялася пташина зграя. Всі зачаровані птахи залопотіли крильми і шугнули просто на нас. Один із них нагнався на смолоскип, і він впав з руки вивідувача. Ми побачили, як униз полетіла вогненна стрічка і почули сичання смолоскипа, що погас у воді. Але за ним у воду полетіла ще одна вогненна стрічка. Це спалахнув птах, що врятував нас. З охопленими полум'ям крильми він потонув у хвилях мертвого озера. Нас дуже засмутила загибель птаха. Дякую, бідолашна пташко. прошепотів я, хоч і знав, що вона не почує цього і ніколи вже нічого не почує. Мене душили сльози з жалю за пташкою. Але я мусив думати про вивідувачів. Ми все ще були по цей бік муру, і все ще на нас чекало багато небезпек. Вивідувачі розлютилися на птаха, вони стояли вгорі на мурі і лаяли його. Мені видно було їхні бридкі чорні голови і чути було їхні бридкі голоси, коли вони перемовлялися між собою. Шукаймо, шукаймо скрізь, казали вони. Може, ворог десь далі. Може, він спинається скелею десь в іншому місці, шукаємо скрізь. Вони відійшли трохи далі і почали обстежувати інший бік муру. Пора! прошепотів я юмюмові. Пора. І ми перебралися через мур. Швидко витряпалися на нього і так само швидко стрибнули в темряву, просто до замку лицаря като. Ми припали до темної, кам'яної стіни і завмарли. Бо дуже боялися, що вивідувачі помітять нас. Як ми потрапимо до середини замку? пошепки спитав Юм Юм, як ми потрапимо до найтемнішого замку на світі. Тільки но він сказав ці слова, як кам'яна стіна подалася, і перед нами тихо, тихенько відчинилася темна брама. Ми не почули жодного звуку то була моторошна мертва тиша. Не схожа на жодну іншу тишу. Аби брама була хоч ледь зарипіла, коли відчинялася, аби хоч ледь рипнули завіси, аби хоч почувся якийсь шурхіт, усе таки не було б так моторошно, але то була найтихіша з усіх брам. Ми з Юм'юмом узялися за руки і зайшли до замку лицаря като. Ніколи ми ще не почували себе такими малими і ніколи ще не були такі налякані, як тепер. Бо ніде темрява не була така чорна, ніде холод не був такий крижаний, а тиша така лиховісна, як тут, у замку лицаря като. Від брами вгору вели вузькі кручені сходи, то були найвищі і найчорніші з усіх сходів, які я будь коли бачив. Якби темрява не була така моторошна, прошепотів Юм юм, якби лицар като не був такий жорстокий, а мене були такі малі й самотні. Я міцно стиснув свого меча, і ми рушили вгору сходами. Я попереду, а Юм-Юм за мною. Часом мені снилося, що я ходжу в якомусь темному чужому домі. В страшному незнайомому домі, снилися темні, тісні кімнати, в яких я задихався замкнений, підлога, що западалася і відкривала глибоке провалля саме тоді, коли я хотів ступити на неї. Сходи, які зненацька завалювались, і разом з ними я падав додолу. Та жоден із тих будинків у вісні не був такий страшний, як замок лицаря Като. Ми все йшли, йшли крученими сходами, але не знали, що нас чекає вгорі, там, де вони кінчалися. «Міо, мені страшно, прошепотів позад мене Юм-Юм. Я обернувся і хотів узяти його за руку, та раптом він зник, зник крізь стіну. І я не розумів, як це сталося. Я залишився на сходах сам, у тисячу разів самотніший, ніж був тоді, коли заблукав у Чорній Горі, у тисячу разів самотніший, ніж будь-коли досі. Мене охопив розпач. Голосно гукати його я не зважувався, тільки торкався руками стіни в тому місці, де він зник, схлипував і пошепки кликав Юм-Юме, де ти? Юм-Юме, вернися! Проте під моїми пальцями була гладенька, холодна стіна. На ній не було жодної щілини, звідки міг би з'явитися Юм-Юм. і навколо стояла така сама мертва тиша, як досі. Від Юм-Юма не долинуло жодної відповіді. Дарма, я пошепки кликав його крізь сльози. Всюди було тихо. Я почав далі спинатися сходами вгору. Мабуть, ніхто на світі не почував себе яким самотнім, як я тоді, мабуть, нічия хода не була така важка, як моя. І я на силу підіймав ноги, а східці були такі високі, і їх було так багато, так багато, а однаково один із них був останній. Та я не знав, що він останній, не знав, що сходи скінчилися. Цього не знаєш, коли підіймаєшся сходами в темряві. Я ступив крок і не знайшов під ногами опори. Я крикнув і почав падати, намагаючись за щось ухопитися. Мені пощастило вхопитися за той останній східець. Я повис на руках і замахав ногами, шукаючи опори, але не знаходив її. Я висів над темним, бездонним проваллям. Як же я боявся, і не бачив ніякого рятунку. Зараз я впаду, і всьому буде край, подумав я. Ох, допоможіть мені, хто може, допоможіть. Сходами хтось йшов. Мабуть, це юм'юм. Юм'юме, любий, допоможи мені, прошепотів я. Я не бачив його адже навколо було темно, хоч в око стріль. Не бачив юм'юмового ласкавого обличчя і очей, таких схожих на очі бенка. Але почув його відповідь Авжеж, візьмися за мою руку, і я допоможу тобі, прошепотів той, кого я вважав за юм'юма. Візьмися за мою руку і я допоможу тобі. І я взявся за його руку, але то була не рука, то був залізний пазур. Страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Колись я, мабуть, забуду все це. Колись я, мабуть, перестану згадувати лицаря като, забуду його страшне обличчя, страшні очі і страшний залізний пазур. Я палко чекаю того дня, коли він зітреться з моєї пам'яті, тоді я забуду і його жахливий покій. Він мав у замку покій, повітря, в якому було просякнуте злом. Це там він сидів дні і ночі і кував лихо, ніч у ніч і день у день сидів він там і кував лихо. Повітря там було таке просякнуте злом, що звичайна людина не могла ним дихати. Зло спливало звідти стромями і вбивало все гарне й живе за вікном, пожирало все зелене листя. І всі квітки, і всю шовковисту траву каламутним серпанком обгортало сонце, і там ніколи не було справжнього дня, тільки ніч і ледь ясніший присмерк, майже такий самий, як ніч. Тому не дивно, що вікно в його покої завжди світилося над мертвим озером, ніби лихе око. То світилося крізь вікно зло лицаря като, коли вночі він сидів у своєму покої. І кував лихо. Цілими ночами, цілими днями сидів він там і кував лихо. До того покою і привели мене, але царка то спіймав мене, коли я мусив триматися обома руками, щоб не впасти, і не міг витягти меча. А потім на мене напали його чорні вивідувачі і привели до його покою. Там уже стояв Юм-Юм. Він був блідий і засмучений. Побачивши мене, він прошепотів. Ох, Міо, тепер усе пропало. Зайшов лицаркато, і ми на власні очі побачили, який він страшний. Ми дивились на його жахливе обличчя, а він мовчки дивився на нас. І його зло лилося на нас, мов холодний струмінь. Палило наші обличчя, мов пекучий вогонь. Просякало крізь наші голови, крізь наші руки, ятрило нам очі, заповнювало легені, коли ми дихали. Я відчував, як мене заливали хвилі його зла, і був такий стомлений, що не міг підняти меча. Але до цього й не дійшло, бо вивідувачі простягли мого меча лицареві като, а він аж здригнувся, коли глянув на нього. Страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Сказав він вивідувачам, що охороняли його. Він підійшов до вікна і довго стояв там, зважуючи меча в руці. Що мені зробити з цим мечем? мовив нарешті він. Добрих і невинних такою зброєю не можна вбити. То навіщо він мені? Лицарка то глянув на мене страшними, зміїними очима і побачив, як мені хотілося заволодіти мечем. Я втоплю його в мертвому озері, сказав він. Утоплю в найглибшому місці мертвого озера, бо страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Він узяв меча і викинув крізь вікно. Я побачив, як меч блиснув у повітрі і мене охопив розпач адже зброяр тисячі й тисячі років виковував меча що міг би розітнути камінь. Тисячі й тисячі років люди чекали і сподівалися, що я переможу лицаря Като, а тепер він утопив мого меча у мертвому озері. Я вже його не побачу, все пропало. Лицар Като підійшов до нас і став так близько, що його зло мало не задушило мене. Що мені зробити з цими ворогами, сказав він. Що мені зробити з цими ворогами? Які приїхали здалеку, щоб убити мене, треба подумати. Я можу дати їм пташину одежу. Нехай літають і кричать над мертвим озером тисячі й тисячі років. Він ковзнув по нас страшними зміїними очима і задумався: Так, я можу одягти їх у пташиний одяг. Знов сказав він, або одним махом видерти їм з грудей серце і дати натомість кам'яне. А тоді, коли вони матимуть кам'яне серце, я можу зробити їх своїми служниками. Ох, зроби мене краще птахом, хотів крикнути я, бо мені здавалося, що не може бути нічого гіршого за кам'яне серце. Та я не крикнув. Я розумів, що коли попрошу обернути мене в птаха, лицарка то зразу вкладе мені в груди кам'яне серце. Лицарка то зміряв нас страшним поглядом з голови до ніг. Або ж ще можу замкнути їх до вежі. Нехай там помруть з голоду, повів він далі. У мене є багато птахів і багато служників. Мабуть, я таки замкну їх до вежі. Нехай помруть там з голоду. Розмірковуючи так, він пройшовся покоєм з кутка в куток, і кожна думка, яка зринала в нього в голові, ще дужче насичувала повітря злом. У моєму замку з голоду помирають за одну ніч, сказав він. Така довга тут ніч і такий великий голод. Що за одну однісіньку ніч помирає кожен. Лицарка то зупинився переді мною, поклав мені на плече залізного пазура і повів далі: Я тебе добре знаю, королевичу Міо. Я знав, що ти приїхав, тільки но побачив твого білого коня. Я тут чекав на тебе, і ти прийшов. Ти сподівався, що це буде ніч боротьби. Він нахилився і просичав мені просто до вуха. Ти сподівався, що це буде ніч боротьби, але ти помилився, королевичу Міо. Це ніч голоду. А коли вона скінчиться, в моїй вежі лежатиме лише кілька білих кісток. Це буде все, що залишиться від королевича Міо». Та його зброєного. Він постукав залізним пазуром по великому кам'яному столі, що стояв посеред покою, і відразу з'явився новий гурт вивідувачів. Замкніть їх у вежу, мовив він, показуючи на нас залізним пазуром. Замкніть їх у вежу на сім замків, і поставте сімох вартових перед дверима. А ще сімдесят вивідувачів нехай вартують у своїх залах, у всіх коридорах і по всіх сходах між моїм покоєм і вежею. Він сів до столу і повів далі: Я хочу спокійно сидіти тут, кувати лихо, і нехай мене не турбує ніякий королевич Міо. Коли скінчиться ніч, я піду до вежі поглянути на білі кістки. Прощавай, королевичу мій, хай тобі добре спиться в моїй вежі голоду. Вивідувачі потягли мене з юм'юмом через цілий замок до вежі, де ми мали померти. І скрізь у всіх залах і коридорах уже була виставлена варта, що мала охороняти шлях між вежею і покоєм лицаря Като. Невже він так боїться мене, що виставив таку сторожу? Невже боїться мене без меча за сімома замками і сімома вартовими перед дверима? Поки ми йшли до своєї в'язниці, вивідувачі міцно тримали нас за руки. Ми довго, дуже довго добиралися до неї через великий темний замок. В одному місці ми проходили повз вікно галереї, з якого можна було виглянути на подвір'я. Посеред нього стояв прикований до стовпа кінь. Він був в чорної масті. І біля нього стояло чорне лошадку. В мене тьохнуло серце, коли я побачив коня, бо я згадав про Міраміса, якого вже ніколи не побачив. Цікаво, що з ним сталося. Може, він теж уже мертвий. Але вивідувач шарпнув мене за руку і потяг далі. Більше я не думав про Міраміса. Ми прийшли до вежі, де мали перебути свою останню ніч. Відчинилися важкі залізні двері і нас загнали всередину. Потім двері зачинилися за нами, і ми почули, як вивідувачі сім разів обернули ключа. Ми з Юмюмом залишилися самі у своїй в'язниці. То було кругле приміщення з товстими кам'яними стінами, в ньому було віконце, закратоване залізними штабами, і крізь нього ми чули квиління зачарованих птахів, що літали над мертвим озером. Ми вмостилися на кам'яній долівці, малі й налякані. Ми ж бо знали, що маємо померти, поки скінчиться ця ніч. Якби смерть не була така страшна, сказав Юм'ю. -Юм, Якби смерть не була така страшнюща, а ми не були такі малі й самотні, ми трималися за руки, міцно трималися за руки, сидячи на голій кам'яній долівці, нам уже почав дошкуляти голод. Та ще й не схожий ні на який інший голод він давив нас, висмоктував із нас усю силу і кров. Нам хотілося лягти, заснути і більше ніколи не прокидатися. Але нам не можна було спати ще не можна. Ми вирішили відганяти від себе сон, скільки здужаємо. Тому, чекаючи смерті, почали говорити про країну далеку. Я згадав свого тата короля. І на очі мені навернулися сльози, та від голоду я був такий кволий, що сльози тільки тихенько спливали по моїх щоках. Юм-Юм теж плакав, так само тихо, як і я. Якби країна далека не була так страшенно далеко, прошепотів він, якби не був так далеко острів Зелених Лук, а ми не були такі малі й самотні. Пам'ятаєш, як ми ходили пагорбами острова Зелених Лук і грали на своїх сопілках? спитав я. Пам'ятаєш, Юм'юме? Пам'ятаю, але це було так давно, відповів й ум. Ми і тут можемо заграти на своїх сопілках, сказав я, можемо заграти стародавню мелодію пастухів, поки нас морить голод, і ми заснемо. Гаразд, заграємо її ще раз. Пошепки сказав Юм-Юм. Ми витягли сопілки, наші кволі руки на силу тримали їх, та ми почали грати стародавню мелодію. Юм-Юм граючи, плакав, і сльози тихо текли в нього по щоках. Може, і я плакав, так само, як і він, не знаю. Стародавня мелодія була дуже гарна, але бреніла так тихо, ніби розуміла, що й вона скоро має замовкнути. Та, хоч як тихо ми грали, зачаровані птахи почули її, почули негучні звуки і цілою зграєю підлетіли до нашого віконця. Крізь грати я бачив їхні блискучі, сумні пташині очі. Потім птахи відлетіли, і ми перестали грати, бо не мали вже сили. От ми й заграли востаннє, сказав я, ховаючи сопілку до кишені, там лежало ще щось. І я помацав рукою, що то таке. Виявилося, що то ложечка, яка належала колись сестричці Єрі. Я хотів, щоб зачаровані птахи повернулись, і я б тоді показав їм ложечку. Може, сестричка Єрі впізнає її, але вони більше не з'являлися за нашим віконцем. Я впустив ложечку додолу, бо рука моя була дуже квола. Дивись, юм — сказав я, у нас є ложечка. Так, ложечка є, відповів він, але що нам із неї, коли немає ніякої їжі. Юм-Юм ліг на долівку і заплющив очі. Він більше не мав сили розмовляти. Я теж був страшенно стомлений. Мені дуже хотілося їсти будь-чого, аби тільки їсти. Найдужче я хотів хліба, що втишує голод, але знав, що вже ніколи не скуштую його. А ще хотів напитися води з кринички, яка втамовує спрагу, але знав, що вже ніколи її не питиму, ніколи, ніколи більше я не питиму і не їстиму. Я навіть згадував кашу, яку тітка Едля давала мені на сніданок, і яку я дуже не любив. Навіть таку кашу я б тепер їв, і вона б мені дуже смакувала, о, якби чогось попоїсти. Будь-чого, з останньої сили я підняв ложечку, засунув до рота і уявив собі, ніби я їм. І раптом відчув у роті щось дивовижне, в ложечці було щось їстивне, щось таке на смак, як хліб, що втишує голод, і вода з кринички, яка втамовує спрагу. В ложечці були хліб і вода. А смачнішої їжі я не міг собі уявити. Вона повернула мені силу і прогнала голод. Ложечка тим і була незвичайна, що не залишалась порожня, весь час наповнювалася, і я їв із неї, аж поки наївся досхочу. Юм юм лежав долі з заплющеними очима. Я всунув йому ложечку до рота, і він почав їсти, ніби крізь сон. Він так і не розплющив очей, а коли наївся, то сказав. Ох, Міо, мені снився чудовий сон. Тепер уже не страшно померти. Мені приснився хліб, що втишує голод. Це був не сон, сказав я. юм юм розплющив очі, підвівся і нарешті зрозумів, що живий і не голодний. Ми обидва не могли надивуватися, навіть повеселішали, хоч яке нас чекало лихо. Та що з нами зробить лицарка То, коли ми не помремо з голоду, занепокоєно спитав юм юм. Аби тільки він не дав нам кам'яних сердець, відповів я. Я так боюся кам'яного серця, мені здається, що воно муліє в грудях і ятрить їх. Ніч іще не скінчилася, сказав Юм Юм, але то ще не з'явився. Поговорімо про країну далеку, поки настане ранок. Присунься ближче до мене, щоб не так мерзнути. У нашій в'язниці було дуже холодно, і ми тремтіли. Мій плащ зсунувся додолу. Мій плащ, якого ткаля підшила зі споду чарівною тканиною. Я підняв його і тільки но загорнувся в нього, як Юм-Юм крикнув: Міо, Міо, де ти? я тут, де ж іще?» – відповів я, тут, біля дверей. юм Юм-Юм присвітив навколо себе недопалком свічки, який нам дали на цю останню ніч. Він почав присвічувати на всі боки і ще дужче злякався. Я тебе не бачу, сказав він, я ж не осліп, бо мені видно двері, важкі замки і все, що тут є. І тоді я помітив, що накинув плаща на виворіт, блискуча тканина, якою його підшила ткаля, була зверху, і я скинув плаща, щоб одягти його як слід, і Юм-Юм знов крикнув Не лякай мене так, де ти ховався? А тепер ти бачиш мене? спитав я. Певне, що бачу, сказав Юм юм. Де ти щойно ховався? Під своїм плащем, відповів я, видно, ткаля зробила його невидимим. Ми кілька разів попробували загортатися в плащ, і він ставав невидимий, коли ми вивертали його. Тепер критімо якнайдужче, мовив юм юм. Може, вивідувачі прийдуть глянути, чого ми голосуємо? Тоді ти прокрадешся повз них, прокрадешся повз них у своєму невидимому плащі. Виберешся з замку лицаря Като і повернешся додому, до країни далекої. А ти, Юм-Юме? мені доведеться залишитись, відповів Юм-Юм, і голос у нього ледь затремтів адже в тебе тільки один невидимий плащ. У мене тільки один невидимий плащ, мовив я, і тільки один друг. Ми разом помремо, якщо немає способу врятуватися обом. Юм-Юм обняв мене. Я дуже хотів би, щоб ти втік звідси і повернувся додому, до країни далекої, та однаково радий, що ти хочеш залишитися зі мною. Намагаюсь не радіти, а не можу. Тільки но він сказав ці слова, як сталося щось дивне. Зачаровані птахи повернулися, вони тріпали крильма біля віконця і тримали щось у дзьобах. Усі гуртом тримали якусь річ, видно щось важке. То був меч. Мій меч, здатний розітнути камінь. Ох, Міо. вигукнув Юм Юм. Зачаровані птахи дістали твого меча з дна мертвого озера. Я кинувся до віконця, квапливо простяг руку крізь грати і взяв меча. Він мерехтів, мов полум'я, і краплі води, що стікали з нього, теж яскріли вогнем. Дякую вам, любі птахи, сказав я. Та вони тільки подивилися на мене блискучими, сумними пташиними очима і жалібно заквилівши, полетіли понад мертвим озером. Ох, як добре, що ми заграли на сопілках, сказав Юм-Юм, юм, а то птахи не знайшли шляху до нашої в'язниці. Я не дуже дослухався, що він каже. Я стояв із мечем у руці, зі своїм палагким полум'ям. Я відчував себе таким дужим, як ніколи досі. У мене аж у голові паморочилося, я згадав про свого тата короля. Так, він, напевно, думає про мене. Тепер, Юм-Юме, сказав я, для лицаря като настала година його останнього бою. Юм-Юм зблід, очі його якось дивно заблищали. Як же ти відімкнеш замки? спитав він, і як пройдеш по всім вартових і сімдесят вивідувачів. Сім замків я відімкну своїм мечем, а мій плащ сховає мене від семи вартових і сімдесяти вивідувачів. Я накинув плаща на плечі. Чарівна тканина блищала так яскраво, що могла освітити весь замок лицаря Като. Проте Юм-Юм сказав Я тебе не бачу, Міо, хоч і знаю, що ти біля мене. Я почекаю тебе тут, поки ти повернешся. А якщо я ніколи не повернуся, сказав я і замовк. Адже я не знав, хто переможе в цьому останньому бою я чи лицар Като. У нашій в'язниці на довгу хвилю запала тиша. Потім Юмюм -Юм сказав Якщо ти ніколи не повернешся, міо, ми будемо думати один про одного, будемо думати один про одного, скільки нам стане сили. Так, Юм'юме, своєї останньої години я думатиму про тебе і про свого тата короля. Я махнув мечем, і він розітнув залізні двері, ніби вони були з тіста, бо для меча, що здатен розтинати камінь, залізні двері були мов тісто, і так само нечутно, як тісто, він розрубав тверде залізо. Кількома ударами я вирізав міцні замки, тоді відчинив двері, вони ледь зарипіли. Перед дверима стояло сім вартових коли двері зарипіли, вони обернулися в мій бік. Я стояв у своєму блискучому плащі. Він так світився, що вартові мали б мене побачити. Щось зарепіло, сказав один із них. Так, щось зарепіло в темряві, озвався другий. Вони почали роззиратися на всі боки, але не побачили мене. Це, мабуть, зарепіла лиха думка лицаря като, що пролітала повз нас, сказав третій вартовий. Але мене вже там не було. Я поспішав далі. Однією рукою стискав меча, другою притримував плаща і чим дуж біг до покою лицаря Като. Скрізь, і в залах, і в коридорах, і на сходах стояли його вивідувачі. Весь темний, понурий замок був повний чорних вивідувачів. Та вони мене не бачили і не чули. А я поспішав до покою лицаря като, і я вже не боявся, ніколи я ще не відчував такої відваги. Я вже був не тим Міо, що споруджував курені в трояндовому садку і грався на острові Зелених лук. Я був лицар на бойовій стежці і чимдуж біг до покою лицаря като. Я поспішав. Мій чарівний плащ маєв у мене за плечима. Маяв і яскрів у темному замку, а я мчав до покою лицаря като. Меч у моїй руці палахкотів, мов полум'я. Я скрів і мінився. Я не відпускав руків і мчав до покою лицаря като. Я думав про свого тата короля і знав, що й він думає про мене. Ось ось почнеться бій. Він мене не лякав. Я був безстрашним лицарем з мечем у руці. І я мчав до покою лицаря като. У голові в мене загуркотіло, наче я підійшов до водоспаду, я стояв перед дверима до покою лицаря като, я відчинив двері. Лицар като сидів біля кам'яного столу спиною до мене. Навколо нього повітря було просякнуте злом. Обернися, лицарю като, сказав я. Зараз почнеться твій останній герць. Він обернувся. Я зірвав із себе плаща і став перед ним з мечем у руці. Його страшне обличчя скривилось і посіріло, а в страшних очах заблисли ляк і ненависть. Він квапливо схопив свого меча, що лежав біля нього на столі, і так почався його останній герць. Лицарка то теж мав страшного меча, але не такого страшного, як мій. Мій меч дзвенів, яскрів і палахкотів, розтинав повітря, мов блискавка, і безжально відбивав удари лицаря като. Цілу годину тривав той герць, на який чекали тисячі й тисячі років, мовчазний, моторошний двобій, мій меч блискавкою літав у повітрі і стинався з мечем лицаря като. Та нарешті я вибив меча з його руки. Лицарка то стояв переді мною без зброї і знав, що двобій скінчився. Тоді він роздер на грудях свій чорний оксамитовий жупан і крикнув Дивись, щоб ти влучив у серце, дивись, щоб ти влучив просто в моє кам'яне серце. Воно мене так довго муляло, і так мене ятрило. Я глянув йому у вічі і помітив щось дивне. Помітив, що лицарка то прагне позбутися свого кам'яного серця. Може, найдужче ненавидів лицаря Като, сам лицар Като. я, не зволікаючи, підняв свого полум'яного меча, підняв на таку висоту, що прохромив наскрізь страшне кам'яне серце лицаря Като. Тієї миті він зник, так, наче його й не було. Але на підлозі лишилася купа каміння, тільки купа каміння і залізний пазур. На підвіконні в покої лицаря като сиділа сіра пташка і билася об шибку. Я раніше її не бачив, не знаю, де вона була. Я підійшов до вікна і відчинив його, щоб випустити пташку. Вона шугнула вгору і радісно защебетала. Видно, довго сиділа в неволі. Я трохи постояв біля вікна, дивлячись услід пташці, і побачив, що ніч скінчилася, і настав ранок. Міо, мій, міо! Так настав ранок, гарний, погідний ранок, ясно світило сонце, і легенькі подмухи літнього вітру ворушили мені чуба. Я вихилився з вікна і глянув на озеро. Воно радісно синіло. І в ньому відзеркалювалося сонце. Зачарованих птахів десь не було. Ох, який то був гарний день. Такого дня якраз би гратися. Я глянув на воду, побрижену ранковим вітерцем. Мені закортіло кинутись в озеро адже кожному кортить скочити у воду, як він дивиться на неї згори. Може, не завжди, але майже завжди кортить. Я уявив собі, як бризнула б вода, якби я щось кинув у неї з такої висоти. Я не мав чого кидати, крім меча, і кинув його. Приємно було дивитися, як він летів у повітрі і як бризнула на всі боки вода, коли він упав у неї. Меч зник у глибині, а на поверхні води почали розходитись великі кола, що дедалі більшали і більшали і розійшлися по всьому озері. Дуже приємно було дивитися на них. Але я не мав часу стояти, поки ті кола зникнуть. Треба було швидко вертатися до йомума, Юм я знав, що він тривожиться і чекає на мене. Я побіг тим самим шляхом, що годину тому мчав сюди. Великі зали й довгі коридори тепер стояли порожні й тихі, в них не було жодного чорного вивідувача. Вони всі десь ділися. У просторі зали зазирало сонце. Крізь вікна галереї воно освітлювало павутину під склепінням, і видно було, який той замок старий і занедбаний. Скрізь було тихо й порожньо, і я злякався, що Юм-Юм також зник. Я побіг ще швидше, та коли наблизився до вежі, то почув, що Юм-Юм грає на сопілці, і я зрадів і заспокоївся. Я відчинив двері до нашої в'язниці і побачив на долівці Юм-Юма, він весь засяяв мені назустріч, схопився з долівки і сказав Я дуже тривожився, тому весь час грав на сопілці. Тепер уже нема чого тривожитися, відповів я. Ми обидва були такі раді, що тільки дивилися один на одного і сміялися. Тепер ходімо звідси, сказав я. Ходімо і більше сюди не вертаємося». Ми взялися за руки і вибігли з замку лицаря Като. Ми опинилися на подвір'ї. І хто б ви думали, кинувся мені назустріч? Міраміс, мій золотогривий Міраміс, побіч нього бігло біле лошадко. Міраміс підскочив до мене. Я обняв його за шию, пригорнувся до його чудової голови і зашепотів йому на вухо. Мій Мірамісе, мій Мірамісе. Він дивився на мене відданими очима. І я знав, що він так само тужив за мною, як я за ним. Посеред подвір'я стримів стовп, а біля нього лежав ланцюг, і я збагнув, що Міраміс теж був зачарований. Він був тим чорним конем, що вночі стояв тут, прив'язаний ланцюгом, а лошадку було не інакше, як те, що його лицарка то викрав із пущі. Це через нього сто білих коней плакали кривавими сльозами. Тепер їм уже не доведеться плакати. Скоро їхня лушатко повернеться назад. А де решта тих, кого викрав лицар спитав питав юм, юм, де ділися зачаровані птахи? Їдьмо до озера і пошукаємо їх там, сказав я. Ми сіли на міраміса, а лушатко чимдуж побігло за нами. Ми виїхали з замку і тієї миті почули щось дивне й страшне. Почули поза себе такий жахливий гуркіт, що аж земля задрижала, то розвалився замок лицаря като, за одну мить обернувся у величезну купу каміння. Не було вже вежі, не було порожніх зал, не було ні темних кручених сходів, ні вікон галереї, не було нічого, була тільки величезна купа каміння. Замку лицаря Като більше немає, сказав юм юм. Так, від нього лишилося саме каміння, додав я, від скелі, на якій стояв замок, до озера в'юнулася стежка. Вона була вузенька й стрімка, та Міраміс спускався неї дуже обережно, ставив копита легенько й обачно. І так само йшло за ним лошадко, і ми щасливо з'їхали вниз. На кам'яній плиті під самою кручею стояла зграйка дітей. Вони, видно, чекали на нас, бо кинулись нам назустріч і їхнє обличчя засяяли. «О, та це ж брати Ноно. вигукнув Юм Юм. І сестричка Гірі, і всі решта, зачарованих птахів уже немає. Ми зіскочили з Міраміса. Діти оточили нас. Вони трохи бентежились, але були радісні й привітні. Один хлопчик, брат Ноно, взяв мене за руку і сказав тихо, ніби не хотів, щоб хтось почув його слова: Я дуже радий, що ти взяв мого плаща, і дуже радий, що ми вже не зачаровані. А одна дівчинка, сестричка Єрі, теж підступила до мене. Ніяковіючи, відвертаючи очі в бік озера, вона тихо сказала Я дуже рада, що моя ложечка в тебе, і дуже рада. Що ми вже не зачаровані. Другий брат Ноно поклав мені руку на плече і сказав Я дуже радий, що ми змогли витягти з води твого меча, і дуже радий, що ми вже не зачаровані. Тепер той меч знов лежить на дні озера, мовив я, та хай собі лежить, бо нам ніколи більше не треба буде ніякого меча. Не треба, і ми б не змогли його вдруге витягти звідти, сказав брат Ноно. Бо ми вже не зачаровані птахи. Я обвів поглядом дітей і спитав, а хто з вас ткали на дочка? Запала тиша, діти мовчали. Хто з вас ткали на дочка? спитав я вдруге, бо хотів сказати їй, що мій плащ підшитий тканиною, яку виткала її мати. на дочка звалась Мілімані, озвався нарешті брат Нонно. А де вона? спитав я. Он там лежить, відповів брат Нонно. -но. Діти розступилися. На кам'яній плиті біля самої води лежала дівчинка. Я підбіг до неї, став навколішки. Дівчинка не ворушилася і не розплющувала очей. Вона була мертва. Її личко було біле, як сніг і маленьке, а тіло геть обпалене. Вона налетіла на смолоски, пояснив брат Нонно. -но. Мене охопив розпач. Мілімані загинула через мене. Як я міг радіти, як міг тішитись, коли Мілімані загинула через мене? Не сумуй, сказав брат Ноно. Мілімані сама цього хотіла, вона зумисне налетіла на смолоскип, хоч знала, що її крила спалахнуть. Хай і так, але ж вона загинула, в розпачі сказав я. Брат Ноно взяв Мілімані за опалені руки і сказав Нам доведеться залишити тебе тут, Мілімані. Бо ми підемо додому, тільки ще заспіваємо тобі нашу пісню. Діти посідали на кам'яну плиту навколо дівчинки, і заспівали пісню, яку самі склали для неї. Сестричко наша, о мілі мані, сестричка наша в озеро впала, в озеро впала, спаливши крильця. О, мілі мані, о мілі мані, Тихенько спиш ти, і вже не встанеш, не встанеш більше. Не злинеш більше з сумним квелінням над темним плесом. Не злине над темним плесом, бо його вже немає, сказав юм юм. Є тільки ласкаве озерце, і хвильки в тому озерці співають про мілімані, що заснула на його березі. Якби її було що загорнути, сказала сестричка Юрі, щось м'якеньке, хай би їй не моляв твердий камінь. Загорнемо її в мій плащ, мовив я, загорнемо у ту тканину, яку виткала її мати. Я загорнув Мілімані у свій плащ, підбитий чарівною тканиною. Та тканина була м'якіша за яблуневий цвіт, ніжніша за нічний легіт, що пестить траву, тепліша за червону кров серця. І її виткала мати Мілімані. Я обережно загорнув бідолашну дівчинку в плащ. Щоб їй було м'якше лежати на кам'яній плиті. І сталося диво. Мілі Мані розплющила очі і глянула на мене. Хвилину вона ще лежала нерухомо і тільки дивилася на мене, потім сіла і вражено повела очима навколо. Мабуть, побачене ще дужче її вразило, бо вона сказала: яке блакитне озеро. Тільки це й сказала. Тоді скинула себе плаща і підвелася. На тілі в неї не лишилося жодного опіку. Ми дуже зраділи, що вона ожила. На озері з'явився човен. Хтось дужими ударами весел борознив його поверхню. Коли човен приплив ближче, ми впізнали тих, що сиділи в ньому. То були зброяр і старий Ено. Невдовзі їхній човен уперся в кам'яну плиту, і вони вискочили на берег. А що я казав? громовим голосом вигукнув зброяр. А що я казав? Казав, що скоро лицарка то стане до свого останнього бою. До мене підійшов схвильований Ено. Я хочу тобі щось показати, королевичу міго, мовив він і простяг до мене зморщену руку. На долоні в нього лежав зелений листочок, маленький гарний листочок, тендітний, ніжний, ще блідий, з тоненькими прожилками. Це з мертвого лісу, сказав Ено, я знайшов його на дереві в мертвому лісі годину тому. Він задоволено кивнув сивою скойовдженою головою. Я щодня ходитиму до мертвого лісу дивитися, чи не з'являться там ще які зелені листочки, повів далі він, а цей візьми собі, королевичу Міо». Він поклав листочок мені в руку, мабуть, думав, що кращого подарунка й бути не може. Потім знов кивнув головою і сказав Я вболівав за тебе, королевичу мій, сидів у своїй хатині і вболівав за тебе. Хотів, щоб тобі пощастило. А що я казав? втрутився зброяр. Казав, що скоро лицарка то стане до свого останнього бою. А як ви повернули собі човна? спитав я в зброяра. Мені його пригнали хвилі, відповів він. Я глянув на гору по той бік озера, де була зброярева кузня, і стояла хатина Ено. На озері з'явилося більше човнів, вони один за одним випливали з ущелини та заток, і в них сиділи незнайомі люди, бліді, виснажені люди, що вражено, захоплено дивилися на сонце і на блакитну воду, адже вони досі ніколи не бачили сонця. А тепер воно ясно світило над озером, над навколишніми скелями. І всюди було гарно й весело, тільки велика купа каміння на замковій скелі була негарна, та я подумав собі, що колись вона заросте мохом, колись м'який зелений мох сховає під собою те каміння, і ніхто не знатиме, що там був замок лицаря като. Я колись бачив гарні квітки, що люблять рости в моху, вони скидаються на малесенькі дзвоники і ростуть у розколинах між камінням. Колись може, такі маленькі ружеві дзвоники виростуть у моху на руїнах замку лицаря Като, і ті руїни стануть гарні. Дорога додому була далека, але не важка. Менші діти їхали на Мірамісі, а найменші, зовсім маленькі, на лошадку. Їм було дуже весело їхати на ньому. Ми, решта, йшли пішки аж до пущі. Ми добралися до неї вночі. І вона обернулася в пущу місячного сяйва так самісінько, як першого разу. Між деревами залягла тиша. Та ось міраміс заіржав голосно і нестримно, і десь далеко з пущі йому у відповідь заіржали сто білих коней так само голосно й нестримно. Ті коні мчали до нас, і їхні копита лунко били в землю. Лошадку теж почало іржати, воно намагалося їржати так голосно й нестримно. Як великі коні, але в нього виходило тихе, смішне ржання, майже нечутне. Та коні однаково почули його ох, як же вони зраділи, що лошадку вернулося додому. Вони з'юрмились навколо нього, всі хотіли підійти якнайближче, торкнутись його, переконатися, що воно справді вернулося додому. Тепер ми мали сто коней, тож не було потреби йти далі пішки. Кожна дитина мала коня. Сам я сів на міраміса, а Юм-Юм, як завжди, позад мене, бо не хотів їхати на жодному коні, крім Міраміса. Одна дівчинка, найменша з усіх, їхала на лошадку. Ми мчали пущею, і яка ж гарна була та сотня білих коней у місячному сяйві. Скоро ми побачили між деревами щось біле, то були розквітлі яблуні навколо ткаленої хатини. Білі кочугури тень яблуневого цвіту навколо хатини, що була достата, ніби хатина сказки. З неї долинало клацання верстата, і Мілімані сказала Моя мати че». Вона зіскочила з коня перед самою хвірткою, помахала нам рукою і сказала: Я така рада, що приїхала додому, така рада, що приїхала додому, поки не відсвіли яблуні. Вона побігла стежкою поміж яблунями і зникла в хатині. І зразу ж верстат перестав клацати. Але нам ще було далеко додому, до острова Зелених Лук, а я дуже хотів швидше опинитися там, у свого тата короля. Сто білих коней на чолі з мірамісом знялися над пущою, вище за високі гори і полетіли над хмарами в напрямку острова Зелених Лук. Був уже ранок, коли ми досягли мосту в ранішньої зорі, він сяяв золотим промінням. Вартові спустили його із сто білих коней, витягнувши шиї, метляючи гривами, помчали ним, як вітер. Вартові стояли і тільки вражено дивилися на нас. Раптом один із них схопив ріг і засурмив так, що луна покотилася по цілому острові зелених лук. Із усіх хатин почали вибігати люди, ті, що сумували й тужили за своїми викраденими дітьми. Вони побачили, що діти повертаються на білих конях. Що жодне з них не пропало, всі повернулися додому. Білі коні помчали далі, і скоро ми опинилися біля трояндового садка мого тата короля. Тут усі діти зіскочили з коней, і до них кинулися їхні батьки й матері. Вони поводились так самісінько, як сто білих коней, коли побачили, що їхнє лошадку повернулося додому. Ноно -но теж був тут. І його бабуся, і їрі з братами й сестрами, і батьки Юм-Юма, і багато інших людей, яких я ніколи не бачив, вони то плакали, то сміялися, обіймаючи й цілуючи дітей, що повернулися додому, але мого тата короля не було між ними. Ста білих коней нам уже не треба було, і вони подалися назад до пущі. Я дивився, як вони бігли луками, поперед усіх мчало біле лошадко. Юм Юм почав розповідати своїм татові й мамі про все, що з ним було, і не помітив, як я відчинив хвіртку до трояндового садка. Ніхто не помітив, що я зник у садку. І добре, що не помітив, бо я хотів побути сам. Я йшов попід срібними тополями, і вони дзвеніли, як завжди. Троянди пахли, як завжди. Все тут було таке, як завжди. І враз я побачив його. Побачив свого тата короля. Він стояв на тому самому місці, де я його й залишив, коли їхав до Пущі і до країни Чужинецької. Він простяг до мене руки, я кинувся в його обійми, міцно обхопив його за шию, а він пригорнув мене до себе і прошепотів: «Міо, мій Міо!» Бо мій тато король дуже любить мене, а я дуже люблю його. Того дня нам було весело, як ніколи. Ми гралися в трояндовому садку. Я Юм-Юм, ноно зі своїми братами і сестрами і решта дітей. Вони побачили курінь, який ми з Юм-Юмом спородили, і він їм сподобався. Ми їздили на мірамісі, і він перестрибував через трояндові живоплоти. Гралися ми також моїм плащем, бо брат ноно не захотів узяти його назад. Адже підшивка на ньому твоя, Міо, сказав він. Отож ми гралися в хованки, я надягав плаща на виворіт, бігав поміж кущами троянд, зовсім невидимий, і вигукував ніхто мене не спіймає, ніхто мене не спіймає. І діти не могли мене спіймати, хоч як гналися за мною. Почало смеркати, і дітям довелося йти додому. Їхні батьки не хотіли, щоб вони так довго гралися першого ж вечора після повернення. Ми з юмюмом залишилися в курені самі. Коли в трояндовому садку запав присмерк, ми заграли на своїх сопілках. Збережімо їх, мовив Юм-Юм, і якщо колись розлучимося, то гратимемо собі стародавню мелодію пастухів. Надійшов мій тато король, щоб і мене забрати з садка. Я попрощався з Юм'юмом, і він побіг додому. Попрощався я із Мірамісом, що пасся біля кореня. тоді взяв свого тата короля за руку. І ми теж пішли з трояндового садка додому. Міо, мій, міо, ти, певне, виріс, поки тебе тут не було, сказав мій тато король. Мабуть, сьогодні зробимо на одвірку в кухні новий карп. Ми йшли стежкою попід срібними тополями, там залягав лагідний присмерк, над цілим садком нависав блакитний туман. Білі пташки поховалися у своїх гнізда. Але на верхівці найвищої тополі сидів самотою і співав свою сумну пісню жалібник. Я не знав, про що він міг співати тепер, коли всі викрадені діти повернулися додому, але, мабуть, жалібник завжди має про що співати. Ген на луках пастухи почали запалювати вогнища, вони спалахували одне за одним, і, мов зірки ясніли в присмерку. Я чув, як пастухи грали свою стародавню мелодію. Я і мій тато король йшли, трималися за руки і вимахували ними. Мій тато король дивився на мене згори і усміхався, а я дивився на нього знизу і радів, що йду поруч із ним. Міо, мій міо, казав мій тато король, і більше нічого. Міо, мій, міо, казав мій тато король, поки ми йшли додому смерком. Потім настав вечір, а за ним ніч. Я вже давно живу в країні далекій. Я рідко згадую той час, коли мешкав на Упленській вулиці, тільки інколи згадую Бенка, бо він дуже схожий на Юм юма. Сподіваюся, що Бенко не дуже тужить за мною, бо ніхто краще за мене не знає, як важко людині, коли вона тужить за кимось. Але ж у Бенка принаймні є тато й мама. І він напевне знайшов собі нового найкращого друга. Часом я згадую тітку Едлю та дядька Сікстена і більше не гніваюсь на них. Мені тільки цікаво, що вони казали, коли я зник, чи вони помітили, що мене немає. Їм було байдужісінько до мене, може, вони взагалі не заважили, що я зник. Тітка Едля, може, думає, що варто їй тільки піти в парк Тегнера і пошукати, і вона знайде мене десь на лавці. Може, вона думає, що я сиджу на лавці під ліхтарем, їм яблуко і граюся порожньою пляшкою з під пива або що? Може, вона думає, що я сиджу там і дивлюся на будинки, де світяться вікна, і де діти зі своїми батьками сідають вечеряти? Може, вона думає так і лютує, що я й досі не повернувся додому з сухариками, але тітка Едля помиляється. О, як вона помиляється! На лавці в парку Тегнера немає ніякого бусе. Він подався в країну далеку, він живе в країні далекій, де дзвенять срібні тополі, де вночі пастухи розпалюють вогнище, щоб світили їм і гріли їх, де є хліб, що втишує голод, і де в нього є тато король, якого він дуже любить, і який дуже любить його. Ось де тепер був Вільгельм Ульсон. Він живе в країні далекій і йому там добре, дуже добре у свого тата-короля. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк і підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!